Ключ до безбар'єрного спілкування – планшету, який завантажено спеціальне програмне забезпечення. Розробка належить Віталію Потапчуку. Він не з чуток знає про перепони, що виникають у тих, хто погано чує. Утім, тепер жодних перешкод. Перекладачі мови жестів на зв'язку цілодобово. Ми жест, говоримо жестами і перекладаємо словесно. Олександр Рудик щозміни перекладає мовою жестів більш ніж півсотні діалогів. Досвід такого спілкування, каже, колосальний. Його батьки не чули. Спочатку він навчився розуміти їх, а потім у школі для дітей з порушенням слуху ділився досвідом з малечою. Тепер же щодня на зв'язку з усіма, хто потребує допомоги у спілкуванні. Я вже працюю більше року, різні запитання, тобто не чуючих турбує, ми тобто їм допомагаємо. Це може бути прихід до лікаря. Ну і різноманітні проблеми, якісь в домі з побутом, там щось зламалось, можливо, чи навіть прості такі, як, наприклад, хтось на телефон до них дзвонить, і вони не можуть відповісти. Вони дзвонять до нас, ми дзвонимо на цей номер і запитуємо, що ви хотіли. Аби життя мешканців Кам'янського було безбар'єрним, міський голова Андрій Білоусов підписав меморандум про взаємодію з громадським рухом «Соціальна єдність». Ті передали місту планшети та програмне забезпечення. Частково це профінансували міським коштом. Перший комплект гаджетів вже працює у соціальних центрах та медустановах Кам'янського. Утім, кажуть, це тільки початок співпраці. Меморандум – це намного шире. Це допомога міжнародних партнерів, міжнародних донорів. І як ми зараз почали наш проєкт, именно крина без барьеров для ночующих, эти же нозологи будут расширяться. То есть проблематика людей с нарушением зрения, есть проблематика людей с опорно-двигательной системой. У Кам'янському мешкає понад 400 людей, які мають повну або часткову втрату слуху. У місті, кажуть фахівці, працює програма, за допомогою якої ці люди можуть встановити слуховий апарат. Однак є певна кількість мешканців, які це не можуть зробити. Для них нове програмне забезпечення, кажуть, буде незамінним. Раніше вони спілкувалися з представниками міських служб письмово. Тепер процес спростили. В реєстратурах центрах первинної медико-санітарної допомоги буде планшети, і пацієнт, звернувшись до реєстратури, зможе отримати необхідну консультацію та лікування. Ми дуже вдячні. Це дійсно дуже вагомий вклад в розвиток соціальної допомоги, соціальної політики, адже є це соціальна послуга, яка надасть нам можливість з більшим об'ємом надавати послуги нашим громадянам, тим самим надати їм допомогу в супровіді в лікарню, в магазини і до державних установ. Голова Кам'янського товариства глухих Ігор Ревенко демонструє схоже програмне забезпечення, яким користується у смартфоні. Каже, воно доступно усім мешканцям міста, які мають вади слуху. Утім, якщо схожі програми та обладнання для вільного спілкування матимуть ще й міські комунальні служби, це стане значним кроком до безбар'єрного спілкування. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».